Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Московських правоохоронців терміново викликають через можливі антивоєнні мітинги. Паніку та опір своїх громадян кремлівська влада у своїх кращих традиціях збирається стримувати силою. Попередньо у Росії анонсували акцію протесту проти мобілізації, яку оголосив Путін. Так, активісти руху Весна закликали росіян виходити на протести у всіх містах країни. Росзмі пишуть, що співробітників спецполку вже викликають по тривозі через можливий антивоєнний мітинг. Спецпризначенцям наказали прибути уже зі щитами та кайками. Поліцейські. У тому числі першого та другого спецполку за тривогою збирають о 14-й годині. Усі співробітники повинні бути в касках зі щитами та кейками, Йдеться у повідомленні. Старт акції запланований сьогодні, 21 вересня о 19.00 за місцевим часом. Рух весна наголосив, що мобілізація в Росії означає, що тисячі чоловіків будуть кинуті до м'ясорубки війни. Щойно Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії. Це означає, що тисячі російських чоловіків, наших батьків, братів та чоловіків, будуть кинуті дом'ясоробки. Робки війни, за що вони помиратимуть? За що матері та діти проливатимуть сльози? За палац Путіна йдеться у повідомленні. Проте затримання локальні почались уже. Люди грозяться умовно штурмувати палац Путіна та просять відправляти на війну дітей-чиновників, депутатів. Що ж, підписавши указ про часткову мобілізацію в Росії, президент РФ Володимир Путін не вирішив жодної проблеми, а створив передумови для десятка нових. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. Напівзаходи політичного імпотенту. Саме так я можу охарактеризувати підписання Путіним указу про част. Ково мобілізацію в Росії. Російська армія зараз перебуває у критичній ситуації через відсутність повноцінної компенсації втрат, які вона несе в Україні. Прихована мобілізація добровольців не допомагає. Заки що збираються по виправних колоніях, так само не вирішили питання, зазначив Коваленко. Сьогодні вранці президент Росії оголошує часткову, а не загальну мобілізацію в країні. Часткову мобілізацію, яка так само не вирішить абсолютно ніяких проблем російської армії, ні кількісних, ні професійних ніяких, а навіть більшою мірою їх додасть. Адже так чи інакше, це буде примусова форма мобілізації, а там, де примус, завжди знаходиться місце непокори, додав експерт. Коваленко прогнозує, що поступово в новинних стрічках російських ЗМІ будуть з'являтися повідомлення про відмовників, дезертирів та бунти на рівні підрозділу або навіть військової частини. До зустрічі! Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.